Бонжорно, салюті, тобто доброго ранку усім, з вами гастрошоу «Гурманія». І поруч зі мною стоїть мій справжній аміко та шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Анікольчук. Тебе представити? Ну, Макс, ну, звичайно. А тебе треба вже представляти? І Катя. Якщо ви зрозуміли, що я почала говорити зі смаком Італії, це означає, що ми готуємо щось італійське. І що ж це буде, Макс? Ми будемо готувати декілька видів пасти. Для цього нам потрібно бекон або будь-які копчености, які є у вас в холодильнику. Я йому дам, потрібна курка. Працюй, працюй. Спасибо. Курка, горошок, чесник, розмарин. Шпінат, пасту купила? Купила все, що ти Давай. Просив. Так, нам потрібна паста, вершки і найголовніше, я так розумію, в пасті це сир пармезан. Дякую, що ти скупилася. Дякую нашому партнеру Файно Маркет, магазин біля вашого дому. Файно Маркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Ой, я завжди мріяла навчитися готувати пасту. Капелоні, канелині, фетучині, макароні, спагетті. Ми будемо використовувати в нашому рецепті пасту фетучині. Круто! І, до речі, говорять, що це, я сказала, лише декілька видів паст, а взагалі їх налічується від 400 до 600 видів. Уявіть собі. Для початку нам потрібно закип'ятити воду, трішки її посолити. Зараз ми будемо, я думала, що ми будемо готувати макарони самі з муки. Ні? А, ну, можна купити просто. Ну, якщо ви не хочете витрачати багато часу, можна і купити, в принципі. Далі нам потрібно порізати бекон. Ну, а поки Макс готує, нас залюбки пригостили безалкогольними напоями від нашого партнера закладу «Панорама». У вас завжди комфортно та затишно. Макс, пригощайся, який будеш. Давай помаранчевий, бо я хочу з малинкою. Нам потрібно нарізати бекон, але не зовсім тонко, але не товсто. А скільки сьогодні, скільки готуємо сьогодні паст? Ми приготуємо сьогодні 3 пасти. О, круто! І це буде просто різна начинка. Перша начинка – це бекон, правильно? Перша начинка – це класична карбонара з беконом, перепиленим яйцем, куркою та пармезаном. Круто. От скажи мені, будь ласка, що найголовніше у приготуванні пасти? От паста. У чому ось секрет? В самій пасті. Потрібно правильно приготувати пасту. А я нещодавно, коли готувалась до програми, прочитала, що, ну, по-перше, паста з італійської перекладається як тісто. Напевно, тому так її назвали. І секрет у смачній пасті – це соус маринара, альфредо, баланьєзе. І це лише я назвала трохи найпопулярніших соусів у пасті. Тому, напевно, найголовніше – це соус, так, Макс? Так.
А ти нам сьогодні розкажеш, що секрет соусу, який ти будеш готувати? Ми не розкажемо секрет, ми його просто покажемо. Коли приходиш, наприклад, у якийсь заклад, я пам'ятаю, я дуже люблю карбонару. І мені запам'яталось, коли ти замовляєш, і ти їси, і вже закінчуєш. Це погано, коли залишається дуже багато масла. Оливкового? Так. Да. Ні. Тобто це так і потрібно? Так. Італійці їдять в основному дуже жирну продукцію. Но правильно жирні продукти. Тобто додають оливкове масло, вершкове масло. Потрібно обжарити бекон. І поки ти розказувала телеглядачам про різні там начинки, всю курці, я вже нарізав курку. Курку ми додаємо також до першої пасти, чи це вже наступна? Наступну пасту я тобі скажу, коли ми будемо готувати. Ми поки що готуємо першу пасту. Катя, до тебе є важливе завдання. Давай, я потрібно готова. Потрібно зварити пасту. О, ти знайшов для мене завдання прям по душі. А як правильно готувати тобі пасту? Тобі потрібен годинник. Годинник. Паста фітучині готується 9 хвилин. Але ми її ще будемо доготовлювати в соусі, тому її треба відварити рівно 6 хвилин. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. Макс, так мені просто закидувати? Мало того, що просто закидувати, ну тобі треба закинути. Давай штучок 15. Ми будемо готувати сімейну пасту. Круто! Для цілої великої сім'ї. Тому закидуй багато. А я поки додаю до бекона чесник. Курку. І розмарин. Зменшуємо температуру. Макс, мені здається, що тут дуже мало води, треба додавати. Якраз достатньо. А ти у воду ще додав масло, так? Я додав сіль і оливкове масло. Явка, просто її помішувати постійно і все, щоб вона її не чіпати, хай вона сама вариться. Хай вона розкриється і вариться. Так, слухай, скажи мені, будь ласка, 15 штучок, це буде на всі три пасти? Так, це ми варимо пасту на всі три пасти. До речі, друзі, розкажу вам один факт. Говорять, що найсмачніша паста і найідеальніша у Неаполі. Ну і взагалі багато дуже сумнівів, де вперше зародилася паста. Хтось каже у Японії, хтось каже у Італії. І ще один факт такий цікавий. Я була в шоці, коли я його прочитала. Я знаю, як можна перебити Катю. Смачно. Так, розмарин. Ой, це аромат. Бекон у нас піджарився. Але він не став повністю сухий. Ну він добре просмажився у тебе. Але він не сухий. Хочеш попробувати? Ну звичайно, ти ще питаєш. Люблю гурманію. Люблю панораму. Так от, друзі, добре скажу. Уяви собі, Макс, щорічно один італієць, знаєш, скільки з'їдає пасти? Кілограм. Ні. Два. Ні, подумай, більше. 10. Ти будеш 20 кілограмів пасти. Уявіть собі, щорічно один італієць. І тоді я не розумію, чому вони такі струнки. Щорічно кожен українець з'їдає 100 кілограм пасти. Я думала, ти скажеш сало, бо ми ж українці. Вона просто дешева у вас. Взагалі, вперше почали робити макаронні вироби у 1740 році у Венеції. Паоло Адамі – перша людина, яка відкрила фабрику з макаронних виробів. Тільки уявіть собі, скільки років вже пройшло, і саме пасту полюбляють у будь-якій країні світу, не тільки у Італії. Диви, у нас вже курка обсмажилась. І тепер ми достаємо чесник, який віддав уже свій аромат пасті, але він нам не потрібен, він буде зайвим. Ми просто будемо відчувати присмак чеснику, да? Присмак чеснику і присмак розмарину. Провіряємо, щоб не залишився чесник. Аромат, друзі, я вам просто не можу передати розмарин з чесником.
Божественно. Ну, а поки що куштуємо від нашого партнера смачний весняний з малинкою коктейль. Панорама, ми вас любимо. Я пропоную, поки ми готуємо нашу начинку, згадати за минулу програму і обрати переможця нашої постійної рубрики від нашого головного партнера «Файно Маркет». Запитай у сусіда. Отже, беру телефон, відкриваю Фейсбук і під відео шукаю відповіді, хто був перший. Отже, друзі, ми готові вже сказати і сказати дякуємо, друзі, по-перше, за те, що стільки багато коментарів. По-друге, за те, що дуже багато переглядів. Ваших думок нам справді це дуже важливо. І переможниця Марія Жишка-Гуріна. Ми вас вітаємо і представник «Файно Маркет» зовсім скоро з вами зв'яжеться. Дістаємо пасту і Катю. Ти навіть нічого не сказав сьогодні, за мій новий образ, за косички, я старалась під італійську дівчину. Тебе Вітя запитав? Ні, я сама. Вітя не може робити поки що зачіски. Ну, я того і спросив. Що, так погано вийшло, да? Друзі, ми вже дістали пасту. Макс, що ми будемо робити далі? Розказуй. Далі ми її трішки змочимо оливковою олією, щоб вона не злиплася. Слухай, вона не буде дуже жирною? Ні, не буде. Бо воду ти додавав, сюди додаєш. Я переживаю. Не переживай, не буде. Слухай, ми додамо вершки обожирення. Макс, а ти знав, я нещодавно прочитала, що пасту можуть подавати у ресторанах як десерт. Так. А ти робив таку пасту? Так. А яку ти робив? Пам'ятаєш? Ні. Можна робити з фісташками, можна робити з шоколадом. А можна робити сливками. Можна робити з вершками, можна робити з апельсиновою цедрою і медом. До речі, друзі, про мед. Хочеться ще раз подякувати нашому партнеру, це Honey Sweet Gold. Звичайно, це той продукт, який потрібен нам завжди на кухні. Якщо він смачний, домашній, приготовлений з любов'ю, то це особлива насолода. За 15-річний досвід у бджільництві власники за сучасними технологіями зробили кремовий, ніжний, без кристалів. І найголовніше, він підходить і для дорослих, і для дітей. 8 різних смаків з горішками, малиновий з абрикосом, смачний. Малина, полуниця, абрикос, фісташка і звичайний класичний мед. Боже, який же він смачний. Я одразу, коли скуштувала всю банку з чоловіком, з'їла. Тому дякуємо вам. Ну, а ми продовжуємо готувати. Я вже додав сіль, угу. Ми цукор. Ми готуємо соус. Ми готуємо сам соус. Я додав сіль, цукор, угу. І чорний мелений перець. Круто. Краще трішки посолить, потім скуштувати. І посолить, якщо вам не буде недостатньо, ще раз. І ми додамо, я про весну спрашував тобі. Угу. Трішки додамо літа, весни, зелені. Круто. Ми додаємо горошок заморожений. Угу. Додавайте будь-який. Ти знаєш, я дуже люблю такі овочі. Я завжди купую горошок, брокколі або навіть заморожену полуницю. І це я роблю у нашого партнера «Файно Маркет». Це дуже зручно, навіть зраночку підсмажив яєчню, туди додав брокколі, це або фасоль. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Так, що далі? Тепер його ми його доводимо до кипіння. А от ти знаєш, до речі, от ми говорили про пасту, що вона повинна бути трохи жирненькою. Я прочитала такий факт, що італійці дуже багато її. Рукою. Можна рукою, да? Нічого страшного, да? Ти знаєш, що італійські науковці довели, що треба куштувати багато пасти, і тоді у тебе не буде надлишкової ваги. Ну для мене, знаєш, якийсь дисонанс.
куштуй пасту, не буде надлишкової ваги, тому що там дуже багато сили, енергії, виробляється серотонин, тобто гормон радості. Я в шоці, якщо чесно, бо у 100 грамів пасти всього лиш 200 калорій і 40 грамів вуглеводів. Тому те, що ти казав, що треба їсти багато пасти, тепер я розумію, чому. Але головне не перебарщувати. Як думаєш, готова паста? Ти знаєш, я не розбираюсь, але по запаху мені здається, що так. А це що ми додаємо? Шпинат. Угу. Хочу багато зелені. Я так відчуваю, що ти хочеш... Я хочу літо, да? Хочу літо, хочу весну, хочу на море, хочу на пляж, на річку, будь-куди. Яке море? Програма готувати, яке море? Добавляємо шпинат. Ви можете додати як заморожений шпинат, але віджати від нього повністю всю рідину. І можете додати свіжий, вже продається майже скрізь свіжий шпинат. І наша паста готова. Викидаємо її в тарілку. Божечки, як же це красиво! Ви собі просто не уявляєте. Як передати вам цей аромат, я чесно не знаю. Єдине, це ви можете подивитися нашу програму на YouTube-каналі, і посилання ви зараз можете побачити на вашому телеекрані. Приготувати і скуштувати. Ти любиш сирі яйця? О, ні! А ми додамо тоді один жовток. У нас тут приблизно 3 порції. Переполинні яйця. Да. Одненьке можна, так? Да? Один жовточок. А чого саме жовточок, а білок? Білок зараз завариться відразу і стане білий, а жовток трішки довше буде зберігати свою текстуру кремову. Слухай, таке ще запитання. Чому саме ми обираємо сир пармезан? Чому ми не можемо якийсь інший? У пармезана є свій надзвичайний привкус, свій смак, своя історія цього сиру. І це дуже смачно. Ми додаємо пармезан. Я тільки прочитала, ти що... Ти любиш пармезан? Так, да, я дуже люблю пармезан. І я ще прочитала, що пармезан можна додавати у будь-яку пасту, окрім пасти з морепродуктами. Неправда. Неправда? Ми зараз будемо готувати пасту з морепродуктами. І зараз ми туди додаємо теж пармезан. І додаємо базилик. Яка краса. Наша паста готова. Друзі, я підтримую Макса. Наша перша паста готова. Дивіться, скільки зелені, який аромат. Я пішла куштувати. Ну що, першу приготували, друзі. Хто тільки до нас приєднався, з вами гастрошоу «Гурмані». Готуємо сьогодні пасту з присмаком Італії. Що готуємо? Зараз ми приготуємо 2 пасти. Одна паста буде класична італіянська з морепродуктами, і друга паста теж з морепродуктами, але українізована. Ух ти, круто! І ти розкажеш, у чому для цього нам різниця? Потрібні заморожені продукти. Морепродукти. Ми додаємо оливкову олію на 2 сковородки. Ми одночасно відразу приготуємо 2 пасти. Це буде дуже круто, тому що ми будемо дивитися, у чому різниця. І ти будеш розповідати, да? Як ти що додаєш і чим відрізняються чесник. Ці пасти. Ці пасти будуть відрізнятися лише соусом. В одну пасту ми додаємо соус, не соус, а просто вершки. А в іншу пасту ми додаємо наш соус сальса. Класичний італійський соус, зачищених томатів. А що за соус сальса? Це соус, який ми готуємо з зачищених томатів з додаванням різних трав, спецій. Ти сам його робиш, так? Да, ми самі його готуємо, і тому я тобі не скажу, що я тебе ложу. Тобто частину про томати, про очищення він сказав. Все інше, давайте самі думайте. Клас! Ой, я так люблю, коли ти це робиш, Боже, Макс! Щоб правильно приготувати, Боже, які біля мене аміко. Диви, Катюш, ми випарюємо повністю всю воду. А як зрозуміти, що мідії вже готові? Мідії готуються дуже швидко. Приблизно 3-4 хвилини, це максимум. Так швидко? Я просто так, ніколи не готувала мідії. Ми, після того, як мідії розморозилися, ми можемо пробувати їх, коли вони розморозилися.
вони вже майже готові, тому що ми їх ще будемо тушкувати хвилини три. І вони дуже швидко готуються. Так само і креветки. Вони обжарюються буквально 30 секунд, 30-40 секунд. Після цього вони стають резинові. Чесником пахне? Да. Значить, прям дуже. Значить, ми його прибираємо. А поки ми чекаємо, поки готуються наші морепродукти, розповім вам одну історію, яку я прочитала, коли готувалась до програми. Дуже часто італійці через пасту, через макаронні вироби потрапляють у халепи. Розказую історію. Це просто дивовижно. З тобою? Не зі мною, а італійці. Отже, один італієць керував 40-тонною вантажівкою. В правій руці він тримав кастрюлю пасти, у лівій руці він тримав виделку і їхав. І як він керував, як ви думаєте? Звичайно, колінками. І коли поліцейські із вертольота засняли це все, зупинили його і оштрафували, я не знаю, на яку суму, там не було вказано, але точно пам'ятаю, що посадили у в'язницю на 8 тижнів. От тобі, як італійці люблять пасту, уяви собі. Катя, ти знаєш, тобі буде дуже тяжко готувати. Чому? Ти багато балакаєш. А потрібно не балакати, а куштувати. О, так де ж одразу це і сказав? Ну, для цього я ж сьогодні нічого не готувала, тому для цього я вдягну рукавички. Так. І буду куштувати соус. А у нього є якась назва у цих соусів? Так, це українська. Ні, це українська, а це італійська. Італійці не готують морепродукти на вершковому. Горяче! Італійці не готують пасту з морепродуктами на вершковому соусі. Чому? Тому що паста сальса з ячменними томатами краще передає смак морепродуктів. Ми в панорамі теж готуємо тільки на соусі сальса. Але дві неділі ви зможете спробувати як і на сальсі, так і на вершковому. Якщо ви після програми приходите у панораму, то у вас буде окреме меню, два тижні, ви зможете скуштувати саме ці страви за приємною вартістю. Все, у нас дві пасти готові. Вже готові? Так швидко? Так. Круто! Ми їх вимикаємо. Угу. І чого ми відразу рішили приготувати три пасти? Угу. Тому що макарон ми відварили на сім'ю, пасти у нас багато. Начинку ми можемо міняти будь-яку. Це ж зручно, да, дістав із холодильника. Можете попросити зразу приготуватися і вегетаріанську. Можете для посту приготувати з томатами, де не додається нічого тваринного походження. Да, це дуже добавити туди шпинат, додати туди брокколі, додати туди будь-які овочі і приготувати собі цю пасту. А поки Макс починає сервувати нашу пасту, я відкриваю нашу постійну рубрику від головного партнера «Файномаркет» «Запитай у сусіда». Нагадую ще раз умови, вони дуже прості. Ми переходимо на сторінку Facebook «Файномаркет», шукаємо останню програму і під відео, відповідаємо на запитання. Отже, увага! Чому одну із видів паст називають «граньяно»? Треба відповісти коротко, і ми з Максом оберемо переможця. І вже наступної програми скажемо, хто це. Мені теж можна? І тобі можна, якщо ти хочеш отримати 100 бонусних балів від «Файномаркету». І сюди ми додамо оливкової олії. Ну, Макс, ну, будь ласка, ну, не треба, ну, вона буде жирна. Я знав, що ти будеш нить, тому... Як я? Я знав, що ти будеш нить, тому ми додамо трішки пармезану, щоб додати молочного смаку. І це ми його вже приготували? Да. Та-да-да-да! І як співає італійський мій найулюбленіший співак Андріано Челентано? До побачення! Ма перке!
Так, друзі, обов'язково дивіться рецепти, готуйте, повторюйте за нашим шеф-кухарем Максимом. З вами було гастрошоу «Гурманія». До всім бувайте, амор е міо! Зе мене фік за пасіжу. Бувайте!